Автомобіль-рефрижератор для перевезення вакцин отримав обласний центр контролю хвороб. Це подарунок від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю хвороб Марія Павелєва. Тут температура плюс 2, плюс 8, тобто це та температура, при якій дозволяється зберігання імунобіологічних препаратів. І ці імунобіологічні препарати, відповідно, будуть транспортуватися до закладів охорони здоров'я, де безпосередньо проводиться вакцинація в пунктах вакцинації. Тут будуть перевозитися препарати як для календаря, тобто для щеплень, згідно календаря профілактичних щеплень, або ми називаємо його рутинна вакцинація, так і для вакцини будуть перевозитися для вакцинації від коронавірусної інфекції COVID-19. Це наразі єдиний в області автомобіль-рефрижератор, каже генеральна директорка обласного центру контролю хвороб Оксана Чайчук. За її словами, вартість автомобіля майже 1,5 мільйона гривень. Цим автомобілем ми розробляємо логістику доставки до кожного закладу охорони здоров'я в області саме цих імунобіологічних препаратів від центру, де вони зберігаються. Попередньо такі маршрути були розроблені, доставка була проведена автомобілями Duster, які були обладнані термоконтейнерами, але тепер це у нас вже автомобілі, які чітко тримають цю температуру. Попередньо цим фондом були надані сумки-холодильники, термоконтейнери, були індикатори для контролю температури транспортування. Тепер це вже простіше і автомобіль, який чітко тримає цю температуру.